хочу показати свою компостну яму. Зазвичай такої ями нам вистачає на 2 роки. Але в цьому році, 2018-му, у нас трапився дуже великий урожай зерняткових, тобто яблуні, груші. Дуже вродили. Спочатку ми нормували дерева, обривали, потім підпирали, потім збирали, викидали те, що рвали, роздавали. Ну, це ще не всі яблука наші, ще стигнуть ті, які зимові. Ну, тобто в нас 7 яблунь, і це забагато для однієї родини. Як кажуть, потрібно 3 яблуні. От, і от бачите, що у мене тут в ямі не лише гнилі яблука та груші, а й квіти, трава, земля, гілочки, які обрізаю, траву, яку скошую. Ну, тобто все, що органічне, я все сюди скидаю. Яма поступово утрамбовується, і далі поряд копається інша яма. А ця закидується землею з тієї ями. От. Далі на цьому місці буде плодородна земля, можна садити дерева, квіти. Ну, добре, наприклад, для рози, чи малини, чи кабачки, огірки. Ну, це не перша яма, і не друга, і не третя. І в мене 2 ями. В одній я тримаю черв'яків. А ця така звичайна. До речі, черв'яки потім самі приходять сюди. Я їх не підсаджую. Ну, тобто, коли все згниє, черв'ячки прийдуть і все зроблять, як треба. От такий у мене досвід. Своє сміття, таке садове, я не спалюю. Нічого не палю. Все отак от складаю в яму. Тут і харчові відходи. Ну, я вважаю, що так має робити кожен. Це не важко.